На Дніпропетровщині 10 жовтня стартує проєкт щодо запобігання булінгу та домашньому насиллю. Протягом 6 місяців 12 поліцейських з ювенальної превенції, відділу, який займається виключно безпекою дітей та запобіганням правопорушень з їхнього боку, нестимуть службу в школах області. Зараз правоохоронці проходять особливе навчання. Вони працюватимуть у школах з 8 ранку до 17 години. Їх обов'язки впродовж дня – слідкувати за навчальним процесом, помічати прояви булінгу та сексизму, читати дітям лекції з кібербезпеки та правил дорожнього руху. Вони спілкуватимуться з дітьми, педагогами, адміністрацією школи та батьками. За даними опитування, в Дніпропетровській області тільки 0,2, тобто 0,02 дітей тільки знали, що можна звернутися взагалі до поліції, якщо у них трапилася якась неприємна ситуація. Наша мета – створити з цього ювенального поліцейського друга, якому або подругу, якому який можуть довіряти діти, дорослі і взагалі для створення безпечного простору. Він не буде охороняти будівлю, школу, чи ганяти від школи собак бездоглядних, чи ходити там по заничкам і шукати, де діти палять, чи вживають алкогольні напої. Так, це буде все, але він буде другом, він не буде карательним органом, який буде писати протоколи.